повномасштабна агресія Росія завдала Україні збитків щонайменше на 750 мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Проте тут не враховані втрати, яких зазнала і продовжує зазнавати Україна, українська економіка. Власне, про це і поговоримо з Василем Фурманом, членом Ради Національного банку України. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Пане Василю, от Нацбанк оновив макроекономічний прогноз в своєму інфляційному звіті за січень. І от, власне, показники погіршилися, і одна з головних причин – це ракетні обстріли. Скажіть, будь ласка, як це позначиться на нашому ВВП? Ну, дійсно, війна негативно впливає на всіх, на державу, і на економіку, і на населення, і на бізнес. Якщо ми говоримо, наприклад, про минулий рік, в цілому, то у нас падіння ВВП – це там близько 30%. Тобто, ну так, якщо ми, щоб наші громадяни розуміли, ВВП нашої держави в 2021 році складав 200 мільярдів доларів. Ну і зараз ми ще не маємо остаточних оцінок, але десь за минулий рік буде складати там на рівні 154, там 156 мільярдів доларів. Тобто, а якщо ще врахувати те, що якби не було війни, то наша б економіка зростала там на 3-4%, треба додати це втрачену вигоду також, то в цілому це величезні цифри, які втрачає наша держава. Якщо ми питання, от згідно дослідження Національного банку, це як впливає обстріли нашої критичної інфраструктури енергетики на економіку, то це можна сказати так, що ми маємо сьогодні дефіцит значної електроенергії. Тобто, якщо говорити там про перший квартал, це прогноз Національного банку, це 27%, потім він значно зменшиться і буде складати десь в квітні-вересні 7-11%, і на кінець року трохи збільшиться до 18%. Ще раз хочу нагадати, це просто прогноз. Він може бути покращений, ну це базовий прогноз, ну а може бути песимістичний. Що стосується нашої, скільки це коштує, ну в цілому обстріли критичної інфраструктури, блекаути сьогодні коштують нашій, ну планово можуть коштувати нашій економіці, це десь 2% валового внутрішнього продукту. А якщо ми, наприклад, говоримо про 2022 рік, то це коштувало нашій економіці, це десь приблизно 1,3%. Плюс 2 мільярди додаткового дефіциту зовнішньої торгівлі. Тому що це також потрібно нам знаходити значний ресурс для того, щоб закуповувати, ну, наприклад, той саме бензин чи дизель, тому що чи генератори для того, щоб все-таки, ну, бізнес міг працювати в умовах блекауту. Ну і зрозуміло, що це додало кілька відсотків до нашої інфляції. Нагадаю нашим глядачам, що інфляція за минулий рік складала стала в середньому 26,6%. Вона з одного боку наче і високий показник, але з іншого боку, якщо подивитись на показники інших країн, то можемо сказати, що і Національний банк, і Мінфін, і Кабмін в цілому дуже позитивно працювали, зберігши макроекономічну стабільність нашої держави. Національний банк зберіг стабільність валютного ринку, відносно стабільна українська гривня. Тому що, от я сказав, 26,6 інфляція по минулому року, якщо подивитись на показники, ну та ж сама, не знаю, Молдова 32%, Молдова не воює. В Чехії там під 20%, в Польщі 17%. Ну, Туреччина взагалі це окремий кейс, там, але все рівно 80%. Тому прогноз, до речі, Національного банку по інфляції. Інфляція буде зменшуватися. І згідно макропрогнозу, якщо ми говоримо про цей рік, то інфляція має скласти 18,7. Потім в 2024 році вона почне зменшуватися ще більше, тобто близько 10%. У 2025 році там близько 6,7%. Тобто це прогноз Національного банку. Це позитивно для нашої економіки. Якщо ми говоримо про, наприклад, підприємства, яким чином сьогодні обстріли критичної інфраструктури електроенергетики впливають на підприємства в цілому, то да, негативно. В середньому це, ну, згідно дослідження Національного банку, десь близько 20% мінус. А разом з тим треба сказати, що бізнес адаптувався,
достатньо швидко. Це також і позитивно впливає на нас з вами, тому що, ну, умовно, уявіть собі ситуацію, коли повний блекаут, і наші підприємства не зможуть там виробляти там продукцію, товари, якими ми користуємося. Ну, це дійсно погана ситуація. Але завдяки тому, що бізнес адаптувався, тобто ми сьогодні можемо по суті користуватися цими тими послугами. Тих товарів, яких немає, тобто це ми імпорт забезпечуємо. Якщо ми говоримо про галузі, які найбільше постраждали, то тут можна сказати про те, що найбільше постраждала це добувна галузь, мінус 28%, будівництво, мінус 25%, ну і транспорт, мінус 20%. І інші галузі, просто але я назвав там перші три галузі. Дефіцит електроенергії додав 0,5% до інфляції за минулий рік, тобто яка складала, знову ж таки, 26,6%. У 2023 році вплив дефіциту електроенергії на інфляцію буде складати 2-3% в залежності від кварталу. Ви сказали, що 20% втратив бізнес, плюс довелося переходити на альтернативні види живлення. А як це позначається тепер на ціноутвореннях? Чи буде позначатися? Чи збільшаться ціни на продукти? Дивіться, якщо, знову ж таки, що збільшення ціни, ну, це інфляція. Тобто, якщо говорити про прогноз в цілому по нашій державі, то ще раз хочу сказати, що прогноз Національного банку, інфляція в цьому році буде зменшуватися з 26,6 в минулому році до 18,7 в цьому році. Буде такий позитивний тренд на зменшення інфляції, потім в 2024 році інфляція буде складати там близько 10%, ну і в 2025 ще менше, там трохи більше 6%. Тому є тренд на зменшення інфляції. Разом з тим, зрозуміло, що коли ти використовуєш генератори при виробництві тієї чи іншої продукції, то збільшиться собі вартість цієї виробництва, тобто продукції. І воно, зрозуміло, що негативно буде впливати на ціни. Тобто, ну от дефіцит електроенергії додав 0,5% до інфляції в минулому році. В цьому році він додасть там 2-3% в залежності від кварталу. Але, ще раз повторю, він додає, але в цілому завдяки жорстким діям Національного банку України, збереження макроекономічної стабільності, завдяки значній зовнішній фінансовій підтримці наших міжнародних партнерів, ми в цілому, у нас тренд на зменшення по інфляції, і в цілому на те, що якщо ми говоримо, наприклад, про економіку, знову ж таки, в цілому, то якщо ми говорили на початку передачі, що ми маємо мінус 30% падіння ВВП в минулому році, то якщо говоримо про цей рік, то, знову ж таки, згідно прогнозу Нацбанку, економіка зросте на 0,3%. До речі, є прогноз Мінекономіки, там 3,3%, давайте так, зростання нашої економіки. Тому побачимо, в цілому, знову ж таки, це базовий сценарій. Я дуже хотів би, щоб наша економіка ще більшими темпами зростала, але ці прогнози, про які ми говоримо, вони формуються в умовах високого рівня невизначеності. Тому що ми не знаємо, коли закінчиться війна, а далі дуже надзвичайно важливий фактор для нас – це кошти на відбудову нашої економіки. Чим більше буде таких коштів, тим більше зростання буде нашої економіки. Дякую вам, пане Василю, за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Василь Фурман, член Ради Національного банку України.